Код да Вінчі – містичний детектив американського письменника Дена Брауна. Головний герой – професор симвології Гарвардського університету Роберт Леңдон. Разом з парижанкою Софі Неве йому вдається розкрити вбивство та відгадати загадку, яку століттями оберігало братство Пріорат Сіону. Роберт знаходить таємні матеріали, які вказують на справжнє походження християнства та життя Ісуса Христа. Жертву вбивства у книзі знаходять в Луврі у позі вітрувіанської людини, відомої картини Леонардо да Вінчі. Також багато підказок Роберт та Софі знаходять саме на картинах да Вінчі. Звідси і назва твору «Код да Вінчі». Роман зчинив багато суперечок навколо релігійних тем, розкритих у ньому. Скажімо, провокативна інформація про чашу Христову та роль Марії Магдалини в історії християнства призвела до того, що багато християн назвали її атакою проти католицької церкви. Книзі також закидали історичні та наукові неточності. Роман «Код да Вінчі» – світовий бестселер. За перший тиждень продажу «Код да Вінчі» посів перше місце в списку нью-йоркських бестселерів. Це другий роман Брауна після «Янголів та демонів», у якому Роберт Леңдон виступає головним героєм. Письменник вдало поєднав детектив, трилер та елемент таємниці. Книга розповідає, як Роберт Леңдон, професор релігійної симвології, намагається розкрити вбивство куратора Лувру Жака Соньєра. Онучка Соньєра, криптограф Софі Неве, допомагає Леңдону знайти вбивцю діда. Разом їм вдається розгадати ряд закодованих таємниць, підказки до яких заховані у творах Леонардо да Вінчі. Загадки приводять героїв до таємного братства Пріорат Сіону, яке віками оберігало таємні документи про життя Ісуса Христа, що могли докорінно змінити історію церкви. Через це на хранителів інформації полює католицька організація Опус Деї та таємничий учитель. Роберту та Софії вдається розгадати всі загадки, знайти справжнього вбивцю та інформацію, приховану Пріоратом Сіону. Критики не сприйняли книгу настільки добре, піддаючи під сумнів факти та інформацію, наведені автором. Роман міг би залишитися непоміченим, якби він не мав такого успіху та якби на першій сторінці не стверджувалося би про правдивість описаних подій. Критики звернули увагу на велику кількість неточностей у викладі історії та використанні багатьох непідтверджених легенд. Хоча книгу вважають художнім, а не історичним твором, Ден Браун розпочинає книгу зі вступом, де стверджує, що всі мистецькі роботи, скульптури, документи і таємні ритуали у романі є точними. Однак багато науковців вважають, що такі заяви вводять читачів у оману. Найбільшої критики книга отримала саме за неточності у наведенні історичних фактів. Також багато суперечок виникло щодо історії, опису та тлумачення католицизму, церкви та європейського мистецтва, що викликало чимало незадоволення у представників католицьких та інших християнських організацій. Багато критиків твердили Брауну, що перед публікацією книги потрібно було отримати більше знань на задану тему. Також критики звинувачують Брауна у фабрикуванні та використанні недостовірних історичних фактів, які, за твердженням автора на сторінках роману, є підтвердженими та перевіреними. Опус Деї також спростував опис організації у книзі. На своєму сайті вони заявили: «Ми хотіли би нагадати про те, що Код да Вінчі – історична фікція і не є надійним джерелом інформації у релігійних питаннях. Код да Вінчі – захоплююча книга про мистецтво, історію минулого, релігію та таємниці, які зберігає людство». Дену Брауну вдалося піднести цю книгу не як щось нудне, а як дуже пізнавальну, динамічну та захоплюючу історію.